12-та година в Україні. Час новий на Інтерію. Гляньмо головні події першої половини середи, 19 квітня. В акваторії Чорного моря в районі Керченської протоки затонуло вантажне судно «Герої Арсеналу». За попередніми даними, на борту перебували 12 людей – 9 українців, 1 грузин і 2 росіян. Наразі достеменно відомо про одного врятованого моряка. Пошуки інших тривають. Судно зникло з радарів уранці під час шторму. Перед цим моряки подали сигнал СОС. Судно «Герої Арсеналу» йшло під прапором Панами, а портом прописки мало... Приписки мало український Херсон. Пошуково-рятувальна операція триває у штурмових умовах. Швидкість поривів вітру сягає 20 метрів за секунду. Висота хвиль – 3 метри. У вітчизняному МЗС тримають ситуацію під контролем. На борту судна перебувало 12 членів екіпажу, із них 9 громадян України. На цей момент тривають рятувальні роботи на місці аварії судна. Генеральне консульство здійснює моніторинг ситуації, і консул готовий виїхати в район Таманського півострова для надання необхідного сприяння постраждалим. Міжнародний суд ООН оголосить перше рішення у позові України проти Росії. Київ прагне юридично довести провину Москви у невиконанні 2 конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму та про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. На попередніх слуханнях представники України просили суду негайного впровадження тимчасових заходів, а саме зобов'язати Росію припинити постачати зброю терористам на Донбасі. Крім того, Київ вимагає відновити діяльність меджлісу кримсько-татарського народу. Президент України перебуває з робочим візитом в столиці Великої Британії. Глава держави вже виступив у Королівському інституті міжнародних відносин Четем Хаус з доповіддю «Битва за Україну, лідерство та солідарність проти агресії». Сьогодні ж Петро Порошенко зустрінеться з прем'єр-міністром Терезою Мей і головним дипломатом Британії Борисом Джонсоном. Напередодні, одразу після прильоту до Лондона, президент зустрівся з представниками ділових кіл Сполученого Королівства. Британським бізнесменам Порошенко розповів про успіхи реформ та досягнення і закликав інвестувати в Україну. Двоє українських військовослужбовців поранені в зоні АТО. Один із них на Луганщині. Зафіксовано понад 30 обстрілів, майже 10 уже сьогодні. Бойовики з мінометів обстріляли Красногорівку. Напередодні найгарячіше було на Маріупольському напрямку. В районі Водяного та Гнутового окупанти били із зенітних установок та бронетехніки. На Донецькому напрямку під вогнем населені пункти поблизу аеропорту. З автоматичних гранатометів. Мінометів калібру 182 міліметри. Ворог гатив по опорних пунктах поруч Катеринівки. По позиціях поблизу Кримського бив з мінометів калібру 82 міліметри. А по оборонцях Станиці Луганської та Сизого вів вогонь зі стрілецької зброї. Погодні умови останніми днями сприятливими не назвеш. Життя майже 8 мільйонів українців у 3 областях за останню добу ускладнили раптові снігопади. Загалом країна чекає на похолодання. Подекуди до мінус 5. Сніг уже випав на Харківщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині. Очікують його в Кіровоградській і Полтавській областях. В 6 регіонах через негоду знеструмлено 150 населених пунктів. Холодно буде до кінця тижня. Згідно з постановами профільних міністерств, якщо 3 дні температура не перевищуватиме 8 градусів, місцева влада може увімкнути опалення. В оселях Львова воно вже є з теплом школи та дитсадки Тернополя та Івано-Франківська. У Києві та в решті регіонів опалення не вмикатимуть. На Харківщині через зниження температури школярів відпустили на вимушені канікули. Так учинили в місті Лозовій, де напередодні випав сніг. Температура у класних кімнатах опустилася до 11 градусів. Не працюватимуть школи ще в 17 районах області. Залишаться вдома діти в Нікополі, це Дніпропетровська область, а з четверга позапланові канікули оголосять і для школярів Миколаєва. У Дніпрі засніжило ще напередодні. У досвіта місто прокинулося під завивання хурделиці. Від 7 ранку обмежили рух вантажного транспорту, щоб не заважав снігоприбиральній техніці. Водіїв просять утриматися від виїздів у місто. Через снігопад рекордна кількість аварій. На автошляхах за добу сталося 53 ДТП, 13 лише вночі. Наразі перекрито і в'їзд у місто. З 5:30 ранку у нас перекрито рух
вантажного транспорту в місто не допущено, і весь транспорт вантажний поки що стоїть на під'їздах в місто. Водночас міський голова Дніпра у соцмережах звітує про перші наслідки негоди, яка, за словами мера, є справжнім стихійним лихом. Повалено понад 2500 дерев, є загроза підтоплення, випала півторамісячна норма опадів. Покрив снігу подекуди сягає 30 сантиметрів, запустити опалення в місті неможливо. Всі школи зачинили, можливі перебої з електропостачанням та водою. Без світла в області вже залишилися 190 населених пунктів. Бригади працюють сьогодні вже з 6 утра і будуть працювати, поки буде можливість. Ще раз повторюсь, до завтрашнього дня, якщо не буде глобальних катаклізмів, ми електроснабження встановимо. У Харкові без світла лишилося 40 багатоповерхівок, понад 1000 приватних будинків, садочки та школи. Повалено більш як 700 дерев. Знеструмлено лінії електропередач, зокрема й електротранспорту. Більшість автовласників не ризикнула за таких погодних умов виїжджати у місто. У метро наплив людей. Ну, зараз от ближче к обіду краще стало, а утром взагалі трамваї. Плохо ходили, лінія порвана. У центрі почала працювати снігоприбиральна техніка. Вивели понад сотню машин та понад 200 працівників. Крім того, через негоду тимчасово припинив роботу аеропорт. У Харкові, щоправда, є й ті, хто радіє неочікуваному снігу. Добавилась робота. Ну, звісно, рада. Нам такий, щоб сніг круглий год шов. У Запоріжжі також повалено сотні дерев, розтрощено десятки автівок. Місто зранку оговтується від нічного снігопаду. Знеструмлено 26 населених пунктів. Без світла лишилися і мешканці кількох районів Запоріжжя. Відзавтра припиняється навчання у школах, а в дитсадках, інтернатах, лікарнях та пологових будинках вмикають опалення. Нині у всіх районах міста працюють бригади рятувальників, щоб визволити привалені деревами автомобілі. Я рад, що ні мене не привалило, і ну, ущерб как? Я думаю, не такой большой будет, собственно говоря. Ну, все равно ремонтировать надо, крышу надо, стекло надо. Ну, никого не прибило, так что. Синоптики кажуть, такі аномальні снігопади в регіонах спостерігалися лише в кінці 70-х років. І попереджають про погіршення погодних умов майже на всій території України. Потепління очікують не раніше 25 квітня. Олена Легейда, Світлана Шакера, Сергій Бордюжа, Олена Мандалюк. Новини, телеканал «Інтер». Погодний феномен сьогодні обговорили на засіданні уряду у Кабміні. Запевнили, ситуація в регіонах контрольована. Прем'єр Володимир Гройсман закликав чиновників на місцях готуватися до можливих проявів стихії заздалегідь. Треба зараз прогнозувати всім на місцях, подивитись прогнози погоди, зрозуміти, де у нас можуть бути проблеми, наприклад, там, Кіровоградщина. На п'ятницю є пониження температур. Це означає, що мають бути відповідні заходи заздалегідь, вже розроблені за 1-2 дня, для того, щоб не допустити будь-яких негативних наслідків для людей. Ми стежимо за зміною погодних умов на території України. В подальших випусках дізнаєтеся свіжу інформацію. Далі до інших новин. Кілька десятків озброєних молодиків сьогодні захопили приміщення Черкасиобленерго. Таке повідомлення надійшло зранку до міської поліції. Оперативники і спецпризначенці виїхали на місце події. Після тривалих перемовин приміщення вдалося розблокувати. Як з'ясувалося, невідомі проникли у державну установу з великою кількістю травматичної зброї. Молодиків затримали, зброю вилучили. Правоохоронці нині з'ясовують особи чоловіків та обставини інциденту. У справі інших молодиків екс-беркутівців триває судова тяганина. Колишніх спецпризначенців звинувачують у розстрілі активістів Євромайдану у лютому 2014 року. У Святошинському райсуді Києва напередодні зібралися слухати звіт прокурорів про проведення додаткового слідчого експерименту. Усі подробиці слухання від наших кореспондентів. У суді небагатолюдно. Родичів загиблих майданівців немає. У залі лише рідні підсудних, прокурори та адвокати. Перш ніж приступити до звіту про слідчий експеримент, який стартував на вулиці Інститутській наприкінці березня, захист заявляє клопотання про відведення двох експертів і прокурора. Я не довіряю цим експертам, тому що багато разів під час судових засідань зустрічались речі, які у мене, як у захисника, викликали обґрунтовані сумніви у їх упередженості. Прокурор Псюк, він на місці прийняв рішення. Вимога моя була
не задоволена. Також не задовольнили прохання підсудних на участь у слідчому експерименті. Мотивують тим, що на вулиці обвинувачуваним неможливо 100% гарантувати безпеку. Втім, за цією відмовою більше відчувається страх, що беркутівці можуть просто втекти, як зробили це минулого тижня їхні харківські колеги – Гончаренко, Войлоков, Костюк і Мастега. Їх, нагадаю, затримали в червні минулого року. Трьох відправили під домашній арешт, а одного – в СІЗО. 6 квітня апеляційний суд Києва випустив Гончаренка з-під арешту. Відразу після цього всі четверо втекли до Росії. Выехали они на территорию Российской Федерации 11 апреля. По состоянию на 11 апреля все четверо, Мастега, Гончаренко, Войлоков и Костюк, не имели никаких мер пресечения в отношении себя и не обязаны были воздерживаться от выезда за границу. Не встигли втікачі перетнути кордон, як на Ютубі з'явилося записане ними відеозвернення із завченими фразами, де пояснюють, чим же їм не догодила Україна. Коли 7 апреля 2017 року Сергій Горбатюк, начальник департаменту спецрозслідування ГПУ, во всеуслышание заявил и начал угрожать суддям апелляционного суда за то, что они посмели выпустить харьковский «Беркут» на свободу уголовным преследованием, находиться на территории на Украине нам просто опасно. Нагадаю, раніше Росія вже надала притулок 12 екс-бійцям українського «Беркута». Тим часом справу Зінченка, Амброськіна, Янишевського, Тамтури і Маринченка розглядають уже півтора року. Клопотання захисту про відведення експертів і прокурора суд не задовольнив, але до звіту про слідчий експеримент не перейшов. Обвинувачення попросило продовжити термін. Під час судового процесу вже ми отримали нові відеозаписи, таким чином виникла необхідність перевірити і ці докази так само. Ми просили до липня, сторона захисту взагалі поставила питання продовження до листопада. Власне, ми про цього не заперечуємо. Своє клопотання заявили суду і адвокати – дозволити участь в експерименті їх підзахисним. Судді продовжили його до 1 вересня, але рішення, чи брати участь як з беркутівцями у слідчих діях, переклали на прокурорів. Наступне засідання буде за тиждень. Обвинувачення проситиме залишити під вартою обвинувачуваних ще на 2 місяці. Поліна Спасенко, Ірина Романова, Валентин Біліч. Новини телеканал «Інтер». У Запоріжжі затримали банду, яка впродовж 3 років грабувала приватних підприємців. Інформацію про злочинців правоохоронці отримали кілька місяців тому і встановили спостереження. Їхньою жертвою злочинців стала жінка, яка займалася обміном валют. Нападники відібрали в неї сумку з 20 тисячами доларів, але втекти не встигли. Слідчі встановлюють, до яких ще злочинів причетні бандити, і відомо, що керував ними колишній капітан міліції. Человек работал до 1995 года в оперативных подразделениях Управления внутренних дел в Запорожской области. Это непосредственно и усложнило документирование, так как он имел все навыки и знания оперативной работы. Но в 1995 году он был уволен за нарушение дисциплины. Он совершил ДТП в нетрезвом состоянии. Перша гучна справа проти бурштинової мафії. Судовий процес проти заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика розпочнеться у травні. Слідство запевняє, доказів проти нього достатньо. Подробиці далі у матеріалі. Блокпост у Клесові. Він з'явився тут на початку квітня. Шлагбаум – український прапор. На чергуванні не військові, не нацгвардії, навіть не поліція. У Ріжки на так зване болото нікого не пускали. За даними поліції, щодня тут працюють близько півсотні мотопомп. Ми першими дізнались про блокпости. І тільки після того, як розповіли про це в одному з випусків, його прибрали. Цій мафії був нанесений удар, але вона далеко не ліквідована. Те, що я нещодавно бачив своїми очима на фотографіях, ви бачите, блокпости вже встановлюють нелегальні видобувачі бурштину. Свої блокпости, і поліція тільки після дзвінка з прокуратури, що сюди виїжджає, мене абсолютно не влаштовує. Поставити блокпост, перекривати трасу за те, що взяли одного з бригадирів під кришою одної з політичних фракцій обласної ради, це ще не... Це ставить нам дуже серйозне запитання до діяльності всього правоохоронного блоку. Завданий по бурштиновій мафії удар – це гучні торішні затримання. Головний фігурант – заступник прокурора Андрій Боровик. Справа вже через місяць буде в суді. Розслідування завершене, запевняє генпрокурор. Я вважаю, що пан Боровик і був цією верхівкою айсберга на момент його арешту. Під час допитів він одного разу заявив, що його замовили більш високопоставлені мафіозі, але на запитання слідчого він не надав жодної інформації, жодного прізвища.
70 томів кримінальної справи, 180 обшуків, вилучено 160 тисяч доларів і 4 тисячі євро, тисячі гривень і білоруських рублів, золото, зброю. Затримані бригадири, старателі, правоохоронці. Але за ґратами усього двоє – колишній заступник прокурора області Андрій Боровик і колишній керівник Сернецької прокуратури Вадим Топольський. Решта пішли на співпрацю зі слідством і їх відпустили. Дружина Топольського наполягає, чоловік у Лук'янівському СІЗО, тому що відмовився визнати провину і домовлятися. Немає ні предмету злочину, немає ні фіксації. До Вадима не одноразово підходили і казали, давай нам покази, які нам потрібні, і ти через три дня будеш вдома. Угоду пропонують, визнавай будь-яку статтю, одну із статей, і давай покази на Боровика. Очільник ГПУ Тетяна Чекає у холі Рівненської прокуратури. Хоче запитати, чому її чоловік за ґратами. Військова прокуратура захищає бурштинокопачів, які дійсно нелегально видобували це. А своїх працівників прокуратури, які боролися з цим всім, вони закривають. Ну, секундочка, можна дізнатися? Можна. А якщо на нього є покази цих копачів, що вони йому здавали щоденним здобу? Немає показів. Я бачила, адвокати всі покази бачать. Хіба що вони появляться? Якимось дивним чином, так як все дивним чином там робиться. Юрій Луценко обіцяє в усьому розібратися і заявляє, напругу на бурштиновому фронті зніме постанова уряду про рекультивацію. Документ передбачає, що два держпідприємства – «Бурштин України» і «Укрбурштин» – зможуть добувати камінь на пошкоджених землях і залучати місцевих жителів. Але це у планах. А поки що незаконний видобуток бурштину йде повним ходом. І керують цим бізнесом, на думку Генпрокуратури, не силовики – а виключно місцева влада і бандити. Ольга Клюєва, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Нарешті про позитивне. Далі історія про велику і геройську справу. У свої 10 років Богдан Краснопєєв уже став героєм. Школяр із села Мартинівка на Полтавщині врятував із палаючого будинку трьох своїх братів. Деталі в наступному сюжеті. Мабуть, хтось із менших братів вирішив погратися сірниками, розповідає 10-річний Богдан. Каже, коли зайшов до кімнати, там усе палало. І хоча мама була поруч, поралася на городі, але кликати на допомогу не було часу. Тож хлопчик пригадав шкільні уроки і чимдуж кинувся витягувати на вулицю своїх братів. 4-річного Андрія, 3-річного Олексія та 1,5-річного Ігоря. Там був шифонер в цій кімнаті, і там горіло полум'я. Я ж двох малих Андрія з Льошкою вивів на вулицю, і в другій кімнаті там зала, і друга кімната, там спав самий найменший. Я його розбудив і виніс на вулицю. За мить будинок перетворився на смолоскип. Це так називаємо хвінські доміки, це повністю дерев'яні конструкції. Пол, стіни, все оброблено, все дерев'яні конструкції. Це дуже пожаронебезпечні елементи. Це порох той самий. І якщо припаримо чуть-чуть іскра, і воно вже горить. За 10 хвилин прибули два пожежні автомобілі, але хата вже вигоріла вщент. Вціліли лише стіни. Так як тут у нас на самому пункті організовано і працює місцева пожежна команда, місцеве господарство, сюди було направлено працівники цієї пожежної команди. Надзвичайники кажуть, 10-річний хлопчик діяв як професійний рятувальник. Саме завдяки йому діти залишилися живими. Коли хлопчик вже виявив пожежу, то вже багато було диму у житловому будинку. Відлік, можна сказати, вже йшов на хвилини і на секунди. Але ж він зорієнтувався і все зробив правильно, так, як настоящий вчинок гідного мужчини. Родина лише торік переїхала з Херсонщини. Мама одна виховує 5 дітей. У вогні втратили все майно. Тепер знайшли прихисток у родичів. Жителі Мартинівки вже зібрали для дітей одяг, взуття, іграшки. А сільрада та місцеві агропідприємства виділили 5 тисяч гривень та пообіцяли розв'язати і житлову проблему – придбати хату у цьому ж селі. Сергій Ружицький, новини, телеканал «Інтер». Далі повідомлення з-за кордону. Американські військово-повітряні сили перехопили російських бомбардувальників біля узбережжя Аляски. Два російські літаки, які здатні перевозити ядерне озброєння, пролетіли на відстані 160 кілометрів від американського острова Кадіяк. На їхні перехоплення спорядили два винищувачі F-22 та літак дальнього радіолокаційного виявлення. Літаки прямували паралельними курсами близько 12 хвилин, а тоді російські винищувачі розвернулися та полетіли в бік Російської Федерації.
У Каліфорнії чоловік із криками «Аллах Акбар» розстріляв перехожих. Він відкрив вогонь просто в центрі міста Фресно. Троє людей загинули. За словами поліцейських, жертви не робили нічого, щоб спровокувати агресивну поведінку. Нападником виявився Корі Алі Мухаммад, відомий під прізвиськом «Чорний Ісус». Раніше він неодноразово писав у соцмережах расистські гасла. Також перебував у розшуку через вбивство охоронця мотелю минулого тижня. Теракту вдалося запобігти у Франції. У Марселі поліція затримали двох чоловіків, яких підозрюють у плануванні теракту перед президентськими виборами. Під час обшуку в їхній квартирі знайшли автомати, пістолети, 3 кіловибухівки та прапор терористичного угруповання «Ісламська держава». Обидва арештованих – французи. Вони були раніше засуджені. Відомі поліції як прихильники радикального ісламу. Масштабні протести у Словаччині. Близько 4 тисяч студентів вийшли на вулиці Братислави. Молодь вимагає відставки міністра внутрішніх справ, начальника поліції та прокурора. Усі ці чиновники – фігуранти корупційних скандалів, утім залишати посади не збираються. Протестувальники погрожують ще масовішими акціями спротиву. Іракське місто Мосул, яке майже 3 роки контролювали бойовики Ісламської держави, поступово повертається до нормального життя. І хоча локальні бої в місті ще тривають, у деяких районах запрацювали школи. Учитися дітям доводиться без підручників, педагоги працюють без зарплати. Далі подробиці у матеріалі моїх колег. Густий дим і постріли над містом. Бої навколо Мосула тривають. Попри небезпеку, ці іракські дівчатка поспішають до школи. Більше 2 років поспіль вони пропускали навчання, поки місто тримали під контролем бойовики Ісламської держави. Ситуація була дуже складною, але коли звідси пішли бойовики ІДІЛ, ми зітхнули з полегшенням. Вони вчили нас джихаду і воювати, через це ми перестали ходити до школи, та й батьки не пускали. Загалом пропустили більше як 2,5 роки. У школі не було ні журналу, ні плану навчання, єдине, що тут викладали, то це джихад. Ми просто не ходили сюди, наші батьки залишали нас удома і нікуди не пускали. Іракській армії вдалося витіснити бойовиків зі східної частини Мосула у січні цього року. Утім, в іншій частині міста ще лишилося чимало осередків бойовиків. Нині проурядові сили атакують їх і на землі, і з повітря. Головна мета – взяти оплот терористів, розташований у так званому старому місті, що у західній частині Мосула. Дітей, звиклих жити у стані війни, бої десь на іншому боці зовсім не лякають. Учні більше переймаються тим, що у школі замало книжок. Зараз тут краще, але у школі бракує безліч речей, зокрема і питної води та електрики. Та попри це ми дуже хочемо вчитися. Нині до школи ходять 150 учнів. Діти відстають у навчанні після майже 3-річної перерви. І один з найбільших викликів для вчителів – надолужити згаяне. Школярі для цього ладні навіть пожертвувати канікулами. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Єгипет знову привернув увагу археологів. Чи не найбільш перекопана дослідниками земля знову здивувала вчених. Тут знайшли мумії, яким по 3,5 тисячі років. 6 розписаних дерев'яних трун виявили у некрополі неподалік міста Луксора. Вони належать до епохи Нового царства. Крім самих мумій, археологи знайшли тисячі похоронних фігурок із дерева, кераміки та теракоти. Гробниці чудово збереглися. Поховання в цьому районі було відоме вже на початку минулого століття. Проте весь цей час археологи не могли знайти вхід до усипальниці. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17 годині 40 хвилин. Побачимось. Вдалого дня.